Ну і взагалі поговоримо, друзі, про те, як підтримують нас в Америці. З Остапом Яришем, кореспондентом Української служби «Голосу Америки». Остапе, вітаю, слава Україні! Остапе? Так, чи чуєте мене? Вітаю, героям слава! От, нарешті, почулися. Ну і що вразило нас останнім часом, так це те, що президент Зеленський отримав набагато більшу підтримку від українців, аніж Джо Байден. Як можна це прокоментувати? Чому так сталося? І невже Джо Байден робить якісь не ті кроки, які очікують від нього прості американці? Так, американці дійсно висловлюють, не українці, американці висловлюють згідно з останнім опитуванням Pew Research Center, це є доволі поважна організація соціологічних досліджень тут у Сполучених Штатах. Хочу зацитувати і навести дані їхніх останніх опитувань. Отже, 72% американців висловлюють впевненість в тому, що Володимир Зеленський робить правильні рішення, коли йдеться про міжнародну політику, коли йдеться про якісь глобальні справи у світі. І 48% також впевненість висловлюють у Джо Байдені. Знаємо ми, що Макрона і Шольца, це французького та німецького лідерів, оцінили схвально їхні дії 55% і 53% американців. В Володимиру Путіну впевнені лише 6% американців. Якщо ми дивимося на те, хто відповідає, то дуже важливо теж розуміти, що цю впевненість в тому, що Володимир Зеленський приймає правильні рішення, висловлюють в обох партіях, як демократи, так і республіканці. Тобто є ця двопартійна підтримка. А дійсно, щодо Джо Байдена, то не всі американці мають впевненість в тому, що американський президент, коли йдеться про рішення щодо міжнародної арени, про якісь міжнародну політику, що президент робить все правильно, на відміну від українського президента Володимира Зеленського. Але тут хочу додати тут важливий контекст, власне, в якому слід розглядати це опитування. Дійсно, за останній місяць війни дуже багато американців захоплені відсічу українців, захоплені тим, як український народ дає опір російським окупантам і Володимиром Зеленським в тому числі. І якщо спостерігати за реакцією в пресі, за реакцією звичайних американців, то інколи це захоплення Володимиром Зеленським, тут дійсно лунають якісь такі слова від людей, що лідер нового світу, справжній генерал, справжній командувач і такі інші речі. Тобто ці опитування слід розглядати в цьому загальному контексті захоплення українцями і захоплення тим, як Володимир Зеленський зараз себе проявляє. Тут воно насправді у Сполучених Штатах доволі відчутно. І скажу, що які моменти посприяли цьому. Ми пам'ятаємо на початку лише повномасштабного вторгнення, коли було повідомлення про те, що начебто Захід пропонував Володимиру Зеленському евакуюватися з Києва. Володимир Зеленський відмовився. І це, зокрема, викликало велику повагу в американців, те, що Зеленський залишається в Києві. І ще тут важливо додати, що порівнюють дуже багато з Володимиром Путіним. Так? І саме це захоплення, якесь таке схвалення, підтримка його рішень дуже часто сприймається в протистоянні і в протиставленні, точніше, до того, як веде себе Путін зі своїми генералами, своїм командуванням, із своїм народом, тобто протиставляють Зеленського, протиставляють Путіна, і вкупі оці всі фактори, думаю, вони призвели до власне такого високого рівня схвалення і підтримки дій Володимира Зеленського тут. Остапе, я якраз от намагаюся знайти інформацію. Здається, сьогодні вона десь, ну, інформації дуже багато, ти сам прекрасно розумієш. Про те, що ніби як один з конгресменів, можливо, навіть сенаторів американських, був дуже обурений тим, що от вже кілька тижнів все ж таки не доходить до нас певна допомога від Америки. І взагалі він був обурений тим, що Америка не хоче доправляти сюди літаки. Можливо, так, це йдеться про сенатора Лінсі Грема, це сенатор-республіканець. Дійсно, він таку заяву зробив після брифінгу, який провели для Конгресу уряд Сполучених Штатів, представники Пентагону. І дійсно ми ці заяви чуємо від конгресменів, не тільки від республіканців, від демократів, про те, що треба робити більше. Так? Але якщо ми знову ж таки дивимося на партійну лінію, то демократи, вони кажуть, вони трошки м'якші в своїх висловлюваннях, вони погоджуються, кажуть, що треба робити більше, потрібно надсилати більше спорядження, зокрема літаків, зокрема системи протиповітряної оборони. Але наголошую на тому, що адміністрація і Пентагон, Джо Байден і так роблять багато, то і
продовжується надсилання цієї допомоги. Ми знаємо, що дійсно вона продовжується цими днями. Майже на щоденній основі знаходять ці вантажі з останнього пакету. Ми знаємо, що Пентагоні заявили, що до середини квітня слід очікувати повного надходження з цього останнього крайнього пакету допомоги. Республіканці вони використовують більш такі гострі заяви і дійсно критикують, що треба робити більше. І є цей відчутний тиск. Але також це треба розуміти в контексті сприймати того, що в листопаді в Сполучених Штатах очікуються вибори, проміжні вибори до Конгресу. І очікувано, що республіканська партія, яка є в опозиції до Джо Байдена, до демократичної партії, від них ми будемо очікувати більш гострі заяви. Хоча цей тиск і ці заяви від, знову ж таки, від і демократів, і від республіканців, якщо ми говоримо про Конгрес, лунають і закликають до більшої підтримки українців. І ми знаємо, і сенатор Крис Мерфі, це демократичний сенатор, він анонсував, що незабаром слід очікувати оголошення нової допомоги, нової підтримки. І від британського міністра оборони ми чули те, що 35 країн, в тому числі Британія, США, погодились надавати Україні більше військової допомоги і на більші суми, і тої допомоги військової, якої досі не надавали. Тому, думаю, незабаром ми почуємо теж якісь нові анонси, нові оголошення щодо того, які будуть наступні кроки в цьому плані. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що допомога тут важлива не тільки військова, а також і розвідувальна. І, звичайно, ми вдячні за дані Пентагону, які постійно надходять в Україну щодо різноманітних маневрів російської орди. Але, ми користуємося цими даними і ці недавні дані про відвід значної маси російського війська з північних вже регіонів, з Київщини, з Чернігівщини. Але що відомо ще про розвідку Пентагону? Можливо, є якісь дані, яких ми ще тут не отримали, або поки що вони зберігаються задля того, аби трошки пізніше нам надатися. Дійсно, майже щодня тут у Пентагоні ми чуємо ці брифінги і спілкування з журналістами про дані останньої американської розвідки. З останнього, що говорять, зокрема, про цей відвід військ, кажуть, що це не відвід військ в класичному розумінні, що ці війська не повертаються до своїх казарм, не повертаються до своїх постійних місць дислокації. Це радше перегрупування, кажуть в Пентагоні, і спостерігають, очікують, що, скоріше за все, ці війська їх направлять до Білорусі, де їх підкріплять. І, можливо, направлять на якісь інші напрямки, чи на схід, чи на якісь інші напрямки для відновлення, посилення цих атак. Кажуть, що не довіряли б заявам Росії з цього боку. Хоча дійсно бачать, що зараз росіяни покинули аеропорт Гостомелі, бачать, що вони покидають Чорнобильську зону. Хоча Пентагоні наголошує, що покидають зону Чорнобиля без необхідного захисту і, зокрема, від радіації, що можуть бути сильні пошкодження здоров'ю російській армії. В тому числі щодо інших даних, які говорять тут у розвідці, кажуть, що досі бої за Маріуполь, що вони продовжуються. В Херсонській області вони це зазначають. Кажуть, що станом на зараз вже Росія випустила по Україні понад 1400 ракет, але попри це не може досягнути дійсно прогресу і успіхів на землі. І що ці власне заяви про те, що Росія, мовляв, готова до якихось поступок, чи готова до переговорів і до перегрупування цих військ, відведення з київського напрямку, перекидування їх на якісь інші напрямки, це може свідчити про те, що дійсно Росія не може досягнути тих своїх цілей, які вона поставила, захоплення Києва, захоплення інших великих міст. І таким чином вона начебто намагається зберегти обличчя і показати, що це не ми несемо втрати, а це ми самі відходимо, так, таким чином. А тут Пентагон насправді майже щодня, як я сказав, вже надає ці розвідувальні дані, ми щодня також слідкуємо, тому якщо якась буде нова інформація, ми також від себе повідомляємо це. Будемо чекати, насправді. Тут ще цікавий момент того, що стартував в них весняний призов, і за даними Міноборони Російської Федерації, вони мають призвати до лав війська 134, здається, з половиною тисячі новобранців. І от тут, насправді, теж будуть цікаві повідомлення з Пентагону. Я впевнений, що вони так само будуть це відслідковувати. Чи нарощує Росія з допомогою цих новобранців якісь резерви? Будемо слідкувати. Наразі поки що немає інформації про це. Щодо нарощування резервів, підкріплення, то бачили переміщення військ з окупованих частин Грузії до України. Поки що не знаю і невідомо, на який саме напрямок ці війська збирається Росія надіслати, але бачили ці рухи, принаймні там, щодо резервів, щодо строковиків, поки що інформації не було. Але думаю, якщо в Пентагоні, якщо американська розвідка матиме якісь деталі, то
поділяться журналістами теж. Обов'язково будемо чекати. Дякую, Остап Яриш, кореспондент Української служби «Голосу Америки», щойно був в нашому ефірі.